дещо цікавеньке нас чекає, да? А саме, технічна в нас буде сьогодні серія, да? Будемо трошечки ковиряти наш автомобільчик, блін. Я сподіваюся, що ми знайдемо, да, причину. Тому що в мене на високих обертах там все, блін, отако дрібіжить, що капець. Побачимо зараз. Спробуємо замінити все ж таки редуктор, змінити там мастила, побачимо, що нам це дасть. Але спочатку, да? Я хочу роздягнутися, друзі, тому що... Блін, ну, босяка я не хочу ходити, а от... Кросовочки можна було б і взяти, да? Так, і ноги. Давай, треба зняти це все діло. Отако давай. Отако. Так, футболку можна зняти? А слухай, це окуляри, блін. Ні, окуляри хай будуть. Хай будуть окуляри, так, а тут? Тут нічого не можемо зробити, да? А, торс, чекай. Ось да, ми трошечки роздягнемось. Тому що, по-перше, в нас вже літо, да, майже спека, блін, туди-сюди, температура потрошечки підіймається. А по-друге, да, ви бачили мої руки, блін. Я не хочу свій костюмчик новенький замарати, який я купив, блін, за дуже багато грошей.